Дорогі брати і сестри, хочу сказати разом з вами слава нашому Богу, що ми маємо благословенний час, маємо благословенний наш найменший хор, і ми дякуємо Богу, тому що ми бачимо, що діти наші учаться славити Бога, вони славлять Бога, і ви знаєте, ми навіть не знаємо і не розуміємо, наскільки вони деколи від щирого серця прославляють нашого Бога. Ми маємо також гостей сьогодні, то я сильно розпространятися не буду, постараюсь. Прочитаю перше місце «Битіє». Перша глава з 26 стишка. «І сказав Бог, сотворим чоловіка по образу нашому і по подобію нашому, і да владичествують они над рибами морскими, и над птицами небесными, и над скотом, и над всякою, и над всею землею, и над всеми гадами, пресмикающимися по земле. И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию, сотворил его, мужчину и женщину, сотворил их». И 31 вершик. «И увидел Бог все, что Он создал, и вот хорошо весьма. И был вечер, и было утро, день шестой». И похожий вершик я прочитаю Ефесянам, 2 глава, 10 вершик. «Ибо мы Его творение, созданы во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять». Мы бачимо, Бог творив все добре. З самого початку Бог створив і сказав «весьма хорошо». І Бог предназначив людині, з самого початку людину створив для того, щоб людина прославляла Бога, для того, щоб робила добро. І Філіппійцям 2 глава. Десятий віршик. Я вибачаюсь, з четвертого віршика. «Не о себе только каждый заботься, но каждый и о других, ибо у вас должны быть те же чувствования, какие во Христе Иисусе. Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человеком. И по виду стал как человек, смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось каждое, всякое колено небесных, земных и преисподних». Брати и сестры, мы бачимо, что Библия каже нам, что Бог створив нас на добрі діла. І це, що Христос зробив, Бог створив людину, Бог створив на добрі діла, зробив все, але десь взялося зло. І ми бачимо, для того, щоб перемогти це зло, для того, щоб заплатити за все, щоб відкупити людину, яка способна робити зло, Ісус Христос сам себе приніс. Як було на небі, казав Бог, хто піде? І Ісус, Син Божий, каже, ось я, пошли мене. І Ісус Христос, сам Син Божий, пішов для того, щоб зробити добре діло раді свого творення. Таке, як ми Коринфянам читаємо, юродство проповіді, юродство для невіруючих, нічого це не зрозуміло. Раді того, щоб людину, яку Бог створив, щоб людина робила добро, а людина відвернулася від добра, стала робити зло. Для того Христос прийшов відкупити ту саму людину, мастер, який зробив, створив людину, і прийшов також відкупити. Наскільки нам це треба взяти до уваги, щоб нам зарядитися тим, або, як написано, взяти ту думку і мати завжди на увазі, що ми повинні робити добро, невзирає ні на що, ні на які обставини. Ісус Христос не подивився, що Він творець. Міг би, як Він казав до Моїсея, відійди, і я цих людей погублю, а від тебе створю новий народ. Але Бог знав, що Він це не зробить.
І дивимося, що Бог змилувався над народом і послав Сина свого однородженого. І читаємо Луки, 22 глава. Двадцять четвертий віршик. Был же спор между ними, кто из них должен почитаться большим. Он же сказал им, цари господствуют над народами, и владеющие ими благодетелями называются. А вы не так, но кто из вас больше, будь как меньший, и начальствующий как служащий. Ибо кто больше, возлежащий или служащий? Не возлежащий ли? А я посреди вас, как служащий. Брати і сестри, великий приклад. І ми бачимо, немає іначого сильнішого або яскравішого прикладу для нас, як Ісус Христос. І на цій землі з своїми учнями. І навіть до того предателя Іуди і то сказав «друг», назвав його другом. Дивимось, навіть і в лексиконі Ісуса Христа була доброта. Давайте подивимося в наші часи, який лексикон в нас, кожен для себе, і дивимося, який вокруг нас. Чи ми інший раз не заряджаємося від цього світу? Але якщо ми Слово Боже читаємо, наш лексикон міняється. Доброта від Слова Божого, вона ізлучає від нас. І давайте заряджатися і, як сказати, запасатися з тим словниковим запасом із Біблії. І також наших дітей – тим самим заряджати, щоб вони знали, що говорити. Ви знаєте, я хотів оце сказати, давненько вже в мене це в голові. Працюємо ми всі між американцями, між людьми цього світу. Давайте спостерігаємо за їхнім лексиконом. Яка в їх мова? Якщо взяти в загальному, більше грязна мова, чим чиста. І ми дивимося, що як говориться, чи може людина з чистою одежею пробути в шахті? Не може. Вона обов'язково запачкається. Звичайно, ми маємо Ісуса Христа, який очищає. Але ми цим не можемо спекулювати. Ми маємо тримати наші уста, ми маємо тримати наше серце чистим і добрим. Наповнятися цими добрими ділами, цими добрими словами. І коли ми спостерігаємо, як народ це говорить. І ви знаєте, я дуже багато зустрічав віруючих людей, американців. І в їх вискакують ці грязні слова, які в цьому світі. Здається, в нас так не було. В Україні, в Росії, в Білорусі, в Молдавії наш народ так, здається, не говорив. Віруючий народ, я не пам'ятаю такого. А тут заражається, просто люди беруть в уста грязні слова. Це не є добро. Я думаю, що Христос цього не говорив. Ми просто спостерігаємо. Він дуже гарні слова, якщо ми дивимося, він тільки міг сказати в адрес ліцемерів, говорю вам, книжники, фарисеї, ліцемери. Він міг сказати кодло гадюче, тому що це від диявола. Але він говорив, це тим людям, які брали, які хотіли спекулювати, які не від святого. А дивимось, що нам Христос оставив слово своє, щоб ми очищали своє слово, щоб ми наповнялися добротою, добрими ділами. Добрими словами. Як написано, говорите приятне Єрусаліму. Чому Єрусаліму? Тому що це Божий народ. Оце новий Єрусалім, наш народ. Давайте говорити один одному добре. Говорити один одному приємне. Дивимось, я так спостерігаю, є такі люди, які завжди благословляють. Ви знаєте, вони ніколи не програють. Вони завжди виграють, тому що благословіння, яке вони дарять, вони получають назад. І я хочу далі прочитати Філіппійцям, 4 глава, 8 віршика. Наконец, браття мої, що тільки істина, що чесна, що справедлива, що чиста, що любезна, що достославна, що тільки добродетель і похвала, о том помишляйте. Чому ви навчились і прийняли і слышали, и видели,
во мне, то исполняйте, и Бог мира будет с вами. Дітки, ви, коли проповідники читають, ви слідкуйте, якщо не розумієте по-українськи чи по-російськи, читайте знизу по-англійськи. І оця доброта, яка в Слові Божому, вона обов'язково в вашому серці останеться. І ви наповнятися будете тими словами, якщо там написано все, що добре, хай воно в нас прибуває. І Галатам 6 глава. З 9 віршика. Делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Итак, доколе есть время, будем делать добро, а наипаче своим по вере. По-английски don't get weary. Як тут сказати, не изнашуйся, роблячи добро, не изнашуйся, не втомляйся. Давайте будемо робити один одному добро, шукати добра, де тільки можна. Ми розуміємо, що таке добро, а що зло. І діти наші розуміють. І Тимофія, 2 Тимофія, 3 главі, 17 віршиком там говорить, «Да буде совершен Божий чоловік і ко всякому доброму ділу приготовлен». Давайте будемо завжди готуватися, будемо завжди шукати добра, щоб наше серце було приліплене, щоб в нашому серці ця була лексика, ця мова гарна. Vocabulary, дітки, vocabulary наша словниковий наш запас наповнюється хай добротою, щоб ми не брали від цього світу, тому що дуже багато грязного в цьому світі. Давайте отут, що ми чуємо, це брати наше життя. Хай Бог нам в цьому допоможе. І зараз ми будемо молитися і помолимося за хід нашого служіння, щоб все це, що говориться, нам складати в наші серця. Хай йому буде слава. Амінь. Алілуя тобі, наш Творець, хвала тобі, наш Бог. Алілуя, достоїн слави, владика, Бог неба і землі, слава тобі. Творець, ти, владика, створив нас по образу, подобію твому, на добрі діла, Господь. Ми дякуємо тобі, наш Спаситель, алілуя. Алілуя тобі, Творець, за те, що ти нас, Господи, полюбив. Раніше, чим ми прийшли на цей світ, слава тобі, Ісус наш, слава тобі. Господи, ти заплатив велику ціну, Господи Боже, велика доброта твоя. Боже, дай нам ворожитися тею мислю, Господі, пам'ятати, що ти прийшов раді нашого спасіння, Господи Боже, слава тобі, Ісус. Ти даєш нам ці зібрання для того, щоб нам, Господи Боже, насідатися, щоб нам брати все добре, Господи, в серця наші, слава тобі, Ісус. Боже, благослови ти наше зібрання, благослови наших дітей, Боже, благослови, наповняй їх, Господи Боже, благодаттю Твоєю, наповняй добротою, наповняй Словом Твоїм, Господь, благослови, Ісус, щоб їх розум був наповнений, Господи, Словом Твоїм, благослови нас всіх,
щоб нам кожен день, Господи Боже, кормитися від столу благодаті, Господь, який Ти нам даєш. Благослови, Господь, Спаситель. Благослови, Господи Боже, щоб ми завжди шукали, Господи, один одному добра, Господь. Благослови, Спаситель наш, щоб ми ніколи не заїскували один до одного, ніколи не шукали зла, Господи, завжди перемагали добром. Господь, благослови Твій народ, Боже, дай, щоб нам, Господи Боже, говорити приятне народу Твому, Боже, благословіння завжди слати один одному, благослови, Спаситель наш, Господи, хай наші уста наповняться благодаттю Твоєю, Боже, благословенними словами, Боже, благослови Ти нас в цьому, благослови, Ісус, щоб нам не втомлятися кожен день, Господи, мати Той, Господи, потенціал, Господь, благословіння Твого, потенціал доброти, Господь, благослови, Ісус, хранити нас, Господи, наші серця, оградити нас, Господи, добротою Твоєю, благодаттю і миром Твоїм, Господь, хай мир Твій почиває, благослови продовження цього зібрання, благослови братів гостей, які будуть говорити, благослови, Господи, хай Слово Твоє говорить до нас, Тобі єдиному слава, хвала і честь і поклоніння на добрий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Сідайте, браття, сестри, зараз буде співхор. Після того буде група, пісня «Дух Святой». Потім Сара і Ноємінь, і пісня «Натанаїл». Хай Бог благословить.
откровения благие твои. Я тебя, Дух Святой, призываю. Объясни, Дух Святой, объясни. И становится истинно светом, и пророчество Божие ясни. Только ты, Дух Святой, можешь это. О, посланник небесной страны, ты, как пея не тихого ветра, Дух Святой, я объята тобой и согрета, утеши. Отвергает призывы твои и бросает лицо мне на смешки. Я прошу, Дух Святой, защити. И могу я стоять под ветрами, не озреваясь о злобе людской. Я твоими хранима руками, о, защитник невидимый. Всегда и уже не раз.
Ісус любить, та Ісус любить, та Ісус любить, это тот нас маю я. Та Ісус любить, та Ісус любить, та Ісус любить, это тот нас маю я. Это то знаю я. За Бога. Возлюбленная Господом Церковь Божья, хочу приветствовать вас словами Иисуса Христа. Мир вам! Я хочу передать вам привет из Украины, с юга Украины, города Николаев, Херсон, Одесса. В городе Николаеве я несу служение как пастор церкви, в которой у нас около 600 членов церкви. Мое служение, оно внешнее от церкви. Я несу служение как пастор-благовестник по Украине. В моем служении есть тюремное служение, палаточное служение. Ну вот сегодня в связи с сложившейся обстановкой в Украине есть такое служение, когда мы посещаем военные госпитали, и мы посещаем также воинские части, где сегодня по-особому в наше время, непростое время, но люди с открытым сердцем принимают Слово Божье. Вы знаете, Бог всегда на протяжении веков, Бог всегда все то зло, которое было, Он всегда обращал в добро. И даже то сегодня зло, которое пришло в Украину, Бог уже начал обращать это зло в добро. Потому что многие-многие люди, которые раньше не хотели слышать об Иисусе Христе, такими были воины. Сегодня, вы знаете, когда мы посещаем и в госпиталях, и там, где от моего буквально дома до передовой 170 километров, когда мы приезжаем туда, в воинскую часть, мы видим, как люди начали открывать свое сердце для того, чтобы принимать Бога. И это особое время. Пусть Бог благословит сегодня каждого из нас, там, где мы живем, не молчать, но нести свет Евангелия этому погибающему миру. Самая лучшая молитва, которая звучит в жизни человека, это молитва покаяния. Когда мы призываем Господа, чтобы Он простил нас, чтобы Он изменил нашу жизнь, чтобы Он благословил нас. И именно о такой молитве мне хочется спеть и прославить Господа. Лучшая молитва – покаяние. Страх Господень, Авва, воздержание, воздержание дарит исцеление, лучшая поэзия, молчание. Лучшее молчание, моление. Лучшая молитва, покаяние. Покаяние тщетно, без прощения. Высокого смирения.
слезы покаяния высшую поэзию моления. Страх Господен, Авва, воздержание, воздержание дарит исцеление. Лучшая поэзия молчание. Лучшее молчание, моление. Лучшая молитва, покаяние. Покаяние тщетно, без прощения. Лучшее пред Богом предстояние. В глубине высокого смирения. Слава Богу! Дай Бог, чтобы в нашей жизни больше звучали молитвы, которые открывают наше сердце пред Богом в покаянии, и чтобы в нашей жизни действительно была Божья любовь, было стремление к тому, чтобы творить добро. Сегодня Украина переживает особые трагические события. И если бы каждый из вас сегодня имел такую возможность прийти в военный госпиталь и встретиться с теми ранеными бойцами, которые лежат прикованы сегодня к больничным койкам. Вы знаете, находясь там буквально час-два, и когда ты выходишь из этой больницы, ты не можешь очень долго прийти в себя. Потому что таких ранений, какие сегодня есть, даже врачи говорят, таких ранений не было в Отечественную войну. Лежат ребята, которым 19, 20, 21 год, 25 и старше, и они просто покалечены на всю оставшуюся жизнь. Но тем не менее, друзья мои, их сердце сегодня открыто для того, чтобы принимать Слово Божье. И как не нам, идти туда, принести им, может быть, 5-6 апельсинов, 10 мандаринов, принести им пакет молока и рассказать им вместе с этим о Боге. Сказать им о том, что главное наше стремление и главная наша надежда, особенно для таких людей, уже не здесь на земле, а там в вечности. Потому что для каждого из нас звучит главный вопрос. Если твоя жизнь прервется сегодня или завтра, где и с кем ты будешь проводить вечность? Вечно с Богом? Или вечно вне Бога, во тьме внешней, о которой проповедовал Христос. И сегодня люди принимают Слово Божье. Сегодня двери спасения еще открыты. Во славу Божью мне хочется спеть песню, вы знаете, которая сегодня очень кстати звучит в Украине. Хотя эта песня была написана в 60-е годы, в годы гонения, эта песня была написана нашими братьями, которые были в ссылке. Они скорбели, они переживали скорби, лишения. Они не видели семьи своих жен, своих детей. И вот песня «Скорбное сердце», она сегодня очень актуальна в Украине. Потому что сегодня очень много матерей, отцов, жен скорбят. О тех, кто не пришел, о тех, кто покалечен в больницах. Всегда, когда я встречаюсь
Церковью Божьей я прошу об одном, чтобы мы молились. Сегодня это особая нужда. Нету другой никакой насущной нужды в Украине, как нужда о мире, чтобы Бог послал мир в Украину, чтобы меньше было скорбного сердца, чтобы больше было радости. Скорбное сердце. Не журися і не падай в тяжкій боротьбі. В тишині Ісусу молися, Він почує, поможе тобі. Молися, Він почує, поможе тобі. Шлях твій чорні хмари покрили, і любові вогонь погаса. Святих небесах пригадай же і радість, і сила є для тебе в святих небесах. Спаситель з тобою не покине ніколи тебе, і вітчизну небесну покою від страждання і сльоз приведе. Покою від страждання і сльоз приведе. В цьому світі нам тяжко і сумно. Щастя
нас ждут. Слава Богу! Я забыл представить вам тоже еще одного брата, который сегодня играл на фортепиано. Это мой сын Виталий, Виталий Щербина. Меня зовут Валерий Щербина. Я живу в Николаеве. Виталий несет служение в городе Житомире. Он преподает в Ирпенской библейской семинарии на музыкальном факультете и помогает мне во всех делах благовестия по Украине. 2 года назад это было и в России, а сегодня это Белоруссия, Молдова, Украина. Я очень благодарен Богу, что могу всю свою жизнь посвятить Ему на служение. Слава Богу! Слава Иисусу Христу! Я хочу поделиться с вами Словом Божьим. Давайте откроем наши Библии и прочитаем Евангелие от Луки, 13 глава. Я буду читать с 22 стиха. «И проходил по городам и селениям, учая, направляя путь к Иерусалиму. Некто сказал ему: Господи, неужели мало спасающихся? Он же сказал им: подвязайтесь войти сквозь тесные врата, ибо, сказываю вам, многие поищут войти и не возмогут. Когда хозяин дома встанет и затворит двери, тогда вы станете вне стучать в двери и говорить: Господи, Господи, отвори нам. Но он скажет вам в ответ: не знаю вас, откуда вы. Тогда станете говорить: мы ели и пили пред тобою, и на улицах наших учил ты. Но он скажет: говорю вам, не знаю вас, откуда вы, отойдите от меня, все делатели неправды. И 30 стих. И вот, есть последние, которые будут первыми, и есть первые, которые будут последними. Итак, друзья мои, братья и сестры, Иисус Христос на вопрос, который задал ему некто: сколько же будет спасающихся? Иисус Христос не сказал, сколько число будет спасенных. Но Иисус Христос всегда говорил, и в этот момент Он сказал, что необходимо для каждого из нас, друзья мои, чтобы быть в числе спасенных. И это самое главное. Не важно количество знать, а главное, чтобы ты был в числе спасенных. Однажды у каждого из нас будет встреча со Христом. И для одних людей, для одной категории людей это будет радостная встреча. Они услышат: хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю, войди в радость Господина твоего. Так услышат одни, те, кто уповал в этой жизни на Бога, те, кто жил по Слову Божьему. Но будет и другая категория людей, и она обязательно будет. И эти люди однажды услышат: ленивый и лукавый раб. Другими словами, они услышат то, что сказал Христос: отойдите от меня, все делатели неправды. Что услышим мы? Что услышишь ты? Что услышу я? Войди или отойди. Господь, конечно же, со своей стороны сделал все для каждого из нас, чтобы нам быть в числе спасенных. И Он поэтому говорит: подвязайтесь войти сквозь тесные врата. Мы поем много песен о христианском пути. Мы знаем, что этот путь непрост, но в том-то все и дело, что идущий по этому пути достигает вечную жизнь и будет в числе спасенных. В нашей жизни нас могут преследовать очень часто какие-то разочарования. И я думаю, что у каждого у вас в жизни, хоть в малом, хоть в большом, но хоть раз в жизни, но было какое-то разочарование. В чем-то вы хоть раз, да, разочаровывались. Можно разочароваться в человеке, можно разочароваться в какой-то покупке, да. Но это можно поправить. Но однажды, друзья мои, когда человек встретится с Богом, у него будет или радостная встреча,
или горькое разочарование. И уже более того, ничего нельзя будет поправить. Об этом говорит Слово Божье. Однажды нам предстоит предстать пред судилище Христово. И мы знаем, что христиане предстанут пред Богом, чтобы получать награды. А человек, который всегда говорил, меня это не касается, слыша Слово Божье, я как-нибудь проживу без Бога, ему предстоит предстать пред суд Христов. И Бог определит его будущность. Но Бог дает сегодня каждому из нас возможность определить здесь при жизни свою будущность, вечность со Христом или вечность в аду, во тьме внешней, о которой проповедовал Господь Иисус Христос. На основании Слова Божьего я хочу сегодня с вами порассуждать о трех разочарованиях, которые постигнут обязательно многих людей. Первое разочарование, о нем говорит Библия. Слово Божье говорит, есть пути, которые кажутся человеку прямыми, но конец их путь к смерти. И вот знаете, к сожалению, сегодня очень многие люди идут именно таким путем. В нашей стране, вы помните, в бывшем Советском Союзе тоже предлагалось на протяжении 70 лет идти путем в светлое будущее. Кто постарше помнит эти призывы, эти лозунги, их было в городах, и в селах, и в поселках. И все говорилось о том, что вот-вот еще немножко и светлое будущее, только ты иди этим путем. Но пришел 91-й год. И этот 91-й год, когда рухнул этот Советский Союз, вся эта система, для многих людей, которые свято верили в то светлое будущее, это было горьким разочарованием. Люди разочаровались в то, во что они верили на протяжении 70 лет. Они доверяли свою жизнь политикам, генеральным секретарям, президентам. А Бог хочет, чтобы мы свою жизнь доверили Ему, чтобы мы шли Его путем, тернистым, сквозь тесные врата. Знаете, почему тесные врата? Потому что вход в Царство Божие, он строго индивидуален. Дом молитвы, Церковь Божья открывает широкие врата сегодня для того, чтобы народ заходил и принимал Слово Божье и слушал. Но, друзья мои, вход в Царство Божье строго индивидуален. В Царство Божье нельзя войти за компанию. В Царство Божье ты предстанешь пред Богом. И ты услышишь или радостное известие, или примешь горькое разочарование. Что услышишь ты, друг мой? Бог сегодня свое слово направляет к твоему сердцу. И Бог хочет, чтобы ты сегодня подвязался войти сквозь тесные врата. Потому что другой путь, многие пути, говорит Христос, есть пути, которые только кажутся человеку прямыми, но они ведут в погибель. К сожалению, сегодня этими множеством путей идут многие люди, но их дорога ведет в погибель. Господь хочет, чтобы ты сегодня стал на путь, на самый верный путь. Путь веры, путь спасения, путь, который ведет в вечность. И этот путь есть Христос. И однажды Он сказал о себе, «Я есть им путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через Меня». В другом месте Христос сказал, «Кто исповедует Меня пред людьми, того исповедую Я пред Отцом Моим Небесным». Вот Он, единственный путь, друзья мои. Принять Иисуса Христа в свое сердце, исповедать свои грехи. Самая лучшая молитва, как мы слышали, это молитва покаяния. Бог ждет от нас эту молитву, чтобы твое сердце было чистое, потому что туда ничто нечистое не войдет. И однажды люди скажут, а я-то думал, что я шел правильным путем. Как это сказали люди в то время. Они тоже думали, они о чем-то думали, но этот путь привел их к горькому разочарованию. Второе разочарование постигнет вторую категорию людей. Первые думали, что они идут правильным путем. Второе разочарование, о нем написано 1 Коринфянам 10 глава. «Посему, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть».
И знаете, это место Писания, отрывок этого Писания говорит, обращается как к верующим людям, так и к неверующим. Многие люди сегодня думают, что они твердо стоят на ногах. Но что? Что закрепляет их твердость? Очень часто люди говорят, у меня есть связи, у меня есть связь с депутатом, у меня есть хороший бизнес. Вот на чем сегодня многие люди строят свою уверенность. Друзья мои, но это внезапно все очень часто рушится. И человек один на один обратно остается перед вечностью, перед Богом. И если первые думали, что они идут правильным путем, и их постигнет горькое разочарование, вторые скажут, а я-то думал, что я твердо стоял на ногах, надеясь на свои связи, на свои финансы. Вы знаете, не все сегодня можно купить за деньги. Можно купить лекарства. Самое дорогое лекарство можно купить за деньги, но невозможно купить за деньги здоровье. Можно купить большую кровать, но очень часто на этой большой кровати у родителей почему-то нет сна. И кто им не дает сон? Очень часто дети, родители думают, молятся о них, проблемы в семье. Эту проблему нельзя купить за деньги. Нельзя купить за деньги любовь. Можно купить кольцо с бриллиантом, но невозможно купить, друзья мои, любовь. Это не продается. Здесь в Америке несколько лет назад жил самый богатый, один из самых богатых людей, который основал мегакомпанию Apple, Стив Джобс. Он имел, друзья мои, миллиардное состояние. Скажите, прибавили ли эти миллиарды ему хотя бы один день жизни? Он такой же смертный, как и все. Наверное, кто-то думает, если бы у меня был миллиард, моя бы жизнь полностью изменилась. Да, она могла бы измениться, только в какую сторону, это еще вопрос. Многие люди однажды при встрече с Богом скажут, а я-то думал, что я стоял твердо на ногах. Но это было не упование на Бога, а упование на свой бизнес, на свои связи, на что-то земное, все то, что рушится, все то, что подлежит разрушению. И Слово Божье предупреждает и говорит, ты говоришь, что я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Вот, друзья мои, характеристика того человека, который уповает не на Бога, а на какие-то свои земные средства и возможности. Бог призывает сегодня, где бы мы ни жили, в Украине, в Америке, в другой стране, мы, если мы приняли Иисуса Христа в свое сердце, мы должны уповать только на Бога. И тогда Бог будет благословлять твою семью, твой дом, если хочешь, и твой бизнес. Но сначала Бог, а потом все остальное. Твоя жизнь должна быть в Божьих руках. Надеясь очень часто на свои силы, на свои связи, человек думает, что он стоит, но он уже в процессе падения. И это второе горькое разочарование, которое постигнет еще одну категорию людей. Третье разочарование, о нем говорится в Матфея 24 глава. Но как было во дни Ноя, так будет и в пришествии Сына Человеческого, ибо как во дни перед потопом ели, пили, женились и выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег. И дальше посмотрите, что написано. И не думали. Первые думали, что идут правильным путем. Вторые уповали на свои средства, думали, что они твердо стоят на ногах. Третья категория, и такой категории сегодня очень много людей, они вообще ни о чем не думают. Они живут по принципу ешь, пей, веселись, бери от этой жизни все. Отрывайся на полную, как говорят в Украине. Ибо завтра умрешь, и на этом все. Если бы так, но это не так, друзья мои. Смерть – это всего лишь переход в вечность. И вопрос, в какую вечность?
Вечность с Богом или вечность вне Бога? И однажды третья категория людей перед встречей со Христом скажут: а мы и не думали, как постигнет их пагуба. Как было в одни Ноя, друзья мои. Это библейская история. Люди как и в наше время, так и в то время ели, пили, женились, выходили замуж. Все было как сегодня. Никто не хотел слушать и принимать то, что говорил им Ной в то древнее время. И сегодня многие люди тоже говорят, когда ты им проповедуешь о Христе: о нет, нет, это меня не касается, я еще хочу пожить свободной жизнью. Придет мне когда-нибудь 70 лет, тогда я приду в церковь. Я не знаю, как здесь в Америке, но достаточно часто я бываю на похоронах в Украине. И вы знаете, когда приходишь на большое городское кладбище и читаешь на могилах даты рождения и дату смерти, я уже этому не удивляюсь. Но я советую многим людям, которые бывают на городских кладбищах, обратите внимание, кого больше сегодня хоронят. Сегодня больше хоронят не стариков, сегодня больше умирает молодых. 18, 19, 25 лет. Те, которые, казалось бы, перед ними вся еще жизнь, но жизнь внезапно прервалась. И Бог хочет, чтобы сегодня, вот в том возрасте, в котором ты есть, чтобы ты не остался просто слушателем Слова Божьего, но чтобы ты задумался, где и с кем ты будешь проводить вечность. Это самый главный вопрос, который звучит сегодня к сердцу каждого человека. Сегодня, к сожалению, у людей нет времени, чтобы задуматься над этим. И так было и в те древние времена. Буквально несколько лет назад весь мир отмечал трагическую дату. Прошло ровно 100 лет с тех пор, как с английского города Саутгемптон в американский город Нью-Йорк отправился самый большой на то время в мире корабль под названием «Титаник». Помните, да, эту историю? Вы знаете, когда этот корабль спустили на воду, на этом празднике присутствовал чуть ли не весь город. И вышел конструктор этого корабля и сказал: я построил такой могучий корабль, такой огромный, что если его даже захочет, его не сможет потопить сам Бог. Эти слова обрекли этот корабль на погибель. И история говорит, знаете о чем? Что когда этот корабль столкнулся с айсбергом и прозвучали первые тревожные сигналы на корабле, как вы думаете, как отреагировали люди на этом корабле «Титанике», а их было почти 3000 человек, 2700? Вы думаете, все побежали к шлюпкам? Ничего подобного. Сигнал тревоги звучал, а люди думали: это учебная тревога, это не так страшно, это точно проходит учебная тревога. Но после первых же сигналов, тех, кто успел, тех, кто пошел на шлюпки, шлюпки стали опускаться на воду. И история говорит, что от корабля уходили полупустыми шлюпки, но они должны были отойти, чтобы опустить следующие. И так пустые, полупустые шлюпки, которые должны были забирать по 40, по 50 человек, они уходили подальше от корабля. И когда этот огромный «Титаник», корабль, дал крен, и только тогда люди поняли, что это не учебная тревога, а это действительно тревога опасности, тогда все побежали к шлюпкам. Но было поздно. Но было поздно, друзья мои. И сегодня мы знаем эту горькую статистику. В пучину морскую вместе с «Титаником» пошло более 1500 человек. Наша земля... Друзья мои, наша земля, она как огромный «Титаник», и на этой земле сегодня звучит Слово Божье, и оно предупреждает каждого из нас. Чтобы тебя не постигло горькое разочарование, сегодня проверь свое сердце. И если сегодня придет Христос, где и с кем ты будешь проводить вечность? Буквально месяц назад я прочитал такую информацию. 18 ученых собралось вместе, лауреатов Нобелевской премии. Это особо выдающиеся люди, которые достигли
высот, в каких-то открытиях, и они отмечены этой Нобелевской премией. И вы знаете, они собрались вместе, чтобы порассуждать, в каком мире они живут, мы живем, и к чему этот мир катится. И знаете, что они приняли, какое решение? Они приняли решение перевести стрелки ближе к концу света, к апокалипсису, как они говорят, и перевели их, часы стрелок стояли без 5:12, они перевели на 2 минуты вперед, и сейчас время, символически время, как они сказали, приближающегося апокалипсиса, без 3 минут. Друзья мои, но это ученые. Это человеческая мудрость. Но Слово Божье говорит нам о том, что никто не знает ни дня, ни часа, когда придет Господь, и Он может прийти не без 3 минут, а сегодня и сейчас. И вопрос в том, готов ли ты, готов ли я к встрече с Богом. И каждому из нас нужно проверить свое сердце. И каждому сегодня из нас нужно сверить эти часы. Готов ли я? Не постигнет ли меня это горькое разочарование? Не буду ли я говорить: Господи, а я-то думал, что шел правильным путем. Господи, а я-то думал, что я стоял твердо. К сожалению, кто-то скажет: Господи, а я и не думал, как постигла их пагуба. Пусть же Господь сегодня даст нам сердце, которое думает, которое стремится к Богу. И Господь, любящий Бог, милосердный Бог, Он сегодня хочет нам прощения. Он, написано, помышляет о том, чтобы не отвергнуть даже отверженного. Со своей стороны, Христос сделал все. Он оставил славу неба. Он сошел на эту греховную землю, Он взял твои и мои грехи и взошел на Голгофский крест. И поэтому, если сегодня есть та душа, кто еще никогда не обращался к Богу в молитве покаяния, друг мой, это твое время. Если есть та душа, кто знал Бога, но вот эти вот разные пути увели этого человека, и он сегодня уже понимает, что он стоит на краю погибели, друг мой, Бог сегодня свое слово говорит и к твоему сердцу. И у тебя сегодня есть еще шанс, есть выбор покаяться и определить свою вечность, определить свою будущность. Слава Богу! Аминь!
про це давно дізналась я. Є чарівні слова на світі, без них сумним було б життя, і злі були б дорослі діти. Без них нікуди не прийдеш, без них нічого не досягнеш, а з ними скарби віднайдеш, сміливо у майбутнє глянеш. Якщо образи друга ти, згадай тоді прекрасне слово, і широмов йому прости, і посміхнеться простір знову. Коли доводиться тобі звертатися до людей з проханням, додай «Будь ласка», і тоді покажеш гарне виховання. Щодня піклуються батьки про твій достаток і здоров'я. За це їм дякую, скажи, душі з пощаною і з любов'ю. А ще порада є для всіх. Славу Богові складайте. Хоч жизнь легка річ, за вічливість не забувайте. Слово може дати жизнь. Слово може і ранить, можна даже убить, можна к Богу направить. Слово може лечить, слово може калечить, слово може давить тяжким грузом на плечі. Слово може піднять, подержать і справить, може грязь затоптать, може сильно ударить. Слово може отнять. Може сили прибавить, може топ завести і на камінь поставить. Слово може зажечь, слово пламен угасить, слово можна увлечь, хорошо приукрасив, слово може кормить, без нього можна жаждать, і як аспідов яд отравить може даже. Слово може судить. Приговори к смерти, и способно оно обладать нас, поверьте. Слово можно дышать, слово может обидеть, слово может мешать свет спасения увидеть. Слово будто глоток, так желанно, да и снойно. Может литься поток скверных слов непристойных. Ты уста открываешь, чтоб любовь Христовой, отрекали они мудрость Божье слово. Охнелие слова удалите подальше, чтобы не было в сердце греховной фальши. Кто бажає весь свій вік щастя долю мати, той повинен свій язик від злих слів спиняти. Бо язик є шлень малий нашим тлінім тілі, але як огонь плакій, він є злому ділі. Хоч немає він кісток, тільки жила має, але часто як трючок легено робле, не онісимий язик, зводить страшну бучу, викликає сварки дзім, хаті за онучу. Щоб язик повіщотяв, ти осу зубами, щоб срані не спричиняв, зловими словами, де один раз чоловік чашко нарекає, щоб свідомий той язик, що так поступає. Хто не вміє язиком добре володіти, тому він є шкідником, як для пташки сіти. Нам язик свій уста треба гамувати, щоб він часто не звикав нас то зла тягати. Познам тебе свій язик, конче присвятити, де просити для Христа, щоб мушу жити. І як будемо шуня, тільки процебати, тоді будемо все життя щастя долу мати. Людина насичується добром з плоду уст свої, і по ділах рук його буде віддано йому. Нехай інше хвалить тебе, а не твій уста, чужий, а не твій язик. Лагідна відповідь гнів відвертає, а вразливе слово люті свій кликає. 15:1. Терпеливістю князь зм'якшується, а лагідний язик ломить кістку. 25:15. Багато слойці не бракує гріха, а то стримує язик сум мудрий. Причі 10:12.
хто стереже уста свій, то життя зберігай, а то широко відриває уста свій, буде знищені. Прийдіть, неначі три. Хто стримує уста свої і язика свого зберігає від лиха? 12.22. Хто стримує уста свої і язика свого зберігає від лиха? Причіть 21.23. Слова у високі глибокі води, джерело мудрості текучі путі. Приповісті 18.4. Смерть і життя задля язика, хто любить, це буде їсти плісто. Приповісті 18.20. Радість людини відповіді уст його, а слово вчасно сказане, яке добре. Приповісті 15.23. Навіть нерозумне, коли мовчить, стається мудрим. А хто закриває уста свої розумним. Приповісті 17.28. Маленькі діти, свято хочем жити,
зло перемагати, серці віру мати. Боже милостивий, дай нам більше сили, сміло за Ісуса, ти скресі спокусу, Бога прославляти, так і мамо, тато. Ви і седенька свого проганяйте зло, і прори Христос небес, радість і тепло, якщо серце чистоті, бо царує там, твоїм серце небеса, Господа Христа. Яке дивне слово грі, дуже схоже на горі, тільки оне вищачає, що це слово означає. Гріх поганий, щось робити, кривду будь-кому чинити. Гріх про Бога забувати, гріх батьків не поважати, зневажати гріх старих, ображати гріх малих. Гріх нущатися з тварин, гріх нущатися з рослин, бути гордим, злим, пихатим, красти, заздрити, брехати, тож не можна нам брешити, Бога ближніх слід любити. Хочу праведно я жити, як Ной Богу догодити, бо останній уже час, і Христос прийде до нас. Кожного із нас питає, хто з нас віру в серці має, якщо добрі діла мав, Бог це в книгу записав. Коли книга ця пуста, гід закрити небеса, пізно буде вже писати, треба нині про це дбати, бо як прийде та одина, насвоває ця людина, і за всі свої діла принесе звіт до Отця. Якщо ближній ображає, мабуть, Бога він не знає. Не сварись, не кричи, а пробач та помолись. Подолай у серці гнів, то не буде ворогнів. Бійка не навчає злих, хай Господь навчає їм. Чи з образу не ховати, до кінця перемати? Ти то серці пробуджає, Боже, де бословає. Хай би що прибачити, вибув за ліксів, і не лише друзів, але ворогів. Ближнім помагайте ворогів, любіть помсти, не плакайте, злості не носіть. Хай вас прибачить Господа Христа, буде серце тісним, тісним усе, сілі відівайте все собо фунта. То Христос у серці, доведіться там. Бог не спить, він це бачить. То сміється, то плаче, та тато з мам не слухать, смика котика за вуха. Галасує без потреби, він носи йому із неба, тільки ніде правди діти, люблять Бог слухняних діток. Хочу бути я слухняним, і привітним, і старанним. Хочу всім допомагати, і ніколи не роптати. Хочу бути я хоробрим, справедливим, чуйним, добрим, бути лагідним і вірним, доброзичливим і щирим. В мене є житті мета – бути схожим на Христа. Бо за мене він страждав і життя своє віддав. Але зараз він на небі, чує мене, чує тебе. Бачу все, що я роблю, знаю він, що я люблю. Все, що треба, посилає і добра мене навчає. Він від лиха береже, від нещастя стереже. Заглядає моє серце, все погане прибирає. В моєму серці світлий дім, бо Христос живе у нім. Дім друнки я несу, і друю її Христу. Не сокирки, не машинки, а гроші доброчинки. А чому я це роблю? Бо Ісуса я люблю.
Сто посієш, те познаєш, якщо зло його знайдеш, а добра твого зайнята, щастя принесуть багато, щоб нашкодити душі, обережно будь жди, хай росте в серці віра і любов свята та щира. Благочести та надія, хай душа твоя радіє, хай добро росте, і плід достойний принесе. Я малий собі, хлопчина, та скажу тобі я все. Як не будеш, як ти, на царство Божий не відеш. Так Ісусу і промов, і научав усіх людей, щоб ми жили у любові і учили своїх дітей. Амінь. Просим, чтобы еще хор поучаствовал, детский хор. Один братик не поучаствовал. Мы вас просим убедительно. Подготовьтесь на воскресенье, чтобы вы в воскресенье могли поучаствовать. Мы дадим для вас место. И будет заключительная проповедь. Брат Роман Лиховский будет проповедовать, поэтому будем готовы слушать Слово Божие. Thank you.
Слава Господу, сестри і брати. Брати і сестри, бо десь мені раз сказали, що я обіжаю братів, перше говорю сестри і брати. Але в Христі Ісусі ми є діти Божі. Я буду читати Слово Господнє, перед нами молитва, і я буду читати з книги пророка Єремії, відоме місце і дуже приємне для мене тим, що воно говорить до нашого серця, бо пряма мова самого Бога, який говорить як колись, так і сьогодні той самий. Це 29 розділ, і читаю з 11 вірша. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватись до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. І я дамся вам знайти себе, говорить Господь». Бачимо, говорить Господь, дорогі брати і сестри, і коли ми глибоко і уважно слухаємо і вдумаємося в ці слова, то дійсно ми дякуємо Богу, що Він прислуховується, що Він чує наші молитви і думає про нас. Правда? Господь постійно думає про нас, дорогі брати і сестри, незалежно від того, які обставини, чи кращі, чи гірші, чи вони приємні для нас, чи неприємні. Ми повинні всеціло покластись на Господа, розуміючи, що Господь, як батько добрий, Він ніколи нас не покине і не оставить в будь-яких ситуаціях. От навіть сьогодні годин десь 3-4 там в гостиниці церкви «Благодать», де якийсь там час я проживаю, тиждень, мав зустріч з одними віруючими, брат і сестра, з двома своїми дітьми, вони з Канади приїхали і розказували такий момент. Ви знаєте, що я казав, сестра, ну напиши книжку, це вдохновляюча подія, де Господь, їх сказати, не мали нічого. І Господь говорить взяти ще чоловіка, який не має нічого. І самі не мають де жити, живуть в підвалі в церкві, ну в підвальне приміщення. Живуть вони, 2 неділі дали їм вже вибратися, тому що не було можливості більше, щоб там жити. І Господь говорить, щоб один чоловік, невіруючий чоловік, православний, але він теж слов'янин, живе як бомж, немає, щоб той його доглядав. І Бог йому говорить, тому що він не раз приходили, його відвідували, це і сестра, і брат. Говорить до цього чоловіка, бомжа, прийди, говорить до цього Петра, і він тебе візьме і буде тебе доглядати. Передзвонив до свого, розумієте, знайомого, стукав 3 дні цей дідусь, прийшов цей сусід його, канадієць, позвонив до цього Петра, бо телефон був цього дідуса, приїхав Петро своєю дружиною Світланою, ну каже, де ми тебе візьмемо? Ну немає, ми самі нічого, через 2 неділі вибиратися. Мені Бог сказав, щоб ви взяли і мене доглядали. Ви розумієте? Ну, таких ситуаціях. І сестра Світлана на ногу, каже, стала зразу Петрові, бо він же би зразу забрав. А вона каже, 5 дітей, не маємо де самі жити, через 2 неділі нас виселять. От, де ми вас візьмемо? Бог сказав, що ви мене взяли. Беруть вони його. 2 неділі осталось їм жити, але як, дивіться, робить Господь, який думає про нас. Вони не мають житла і не мають за що купити, і 5 дітей. Вибирайся. Взяли, 10 днів доглядає вона, миє, бриє діда, дід ставить, розумієте, її такий досить серйозний, говорить так, мені це зварити, і одні тільки хоче їсти деруни, перчику додавляти, сметани і так далі. І за 10 днів, каже, я прийшла, Петро плаче, говорить, я вже більше ради не маю, сили не маю. Він каже, давай ще трошки потерпимо. Ще потерпіли щось декілька днів, і тоді дідусь відкривається, покликав їх обох.
А ходив, знаєте, з картону робив собі такі, знаєте, як коли ще за днів Христа ходили, тільки шнурок натягнув, два пальці запхав, як на море тепер ходять, знаєте, оті. Собі любив і спав на картоні, на бамбетлі такими, коли це як робили на Україні. Покликав їх і каже, я вас випробував, тепер вам скажу, ідіть шукайте найкращий будинок, найкращий, двоповерховий. Про гроші не думайте, в мене в п'ятьох банках є багато грошей. От, найдете, купляємо меблі, все, я для вас купляю, бо ви стали для мене сином і дочкою. Ваші діти, це є мої внуки, внучки, вони пішли, знайшли шикарний будинок, а знаєте, який в Канаді дорогі, там цегляни будують. Знайшли цей будинок, він дзвонить до того реалтора, зібрали всі гроші з одного банку в один банк, до нього принесли, купив їм цей двоповерховий будинок, закупив всі меблі, перебралися вони туди, цей будинок. Ця Світлана його привела, бо він поїхав на Україну, Петро, до покаяння, і він з Богом відійшов в вічність. Такий Бог, правда? Бо я знаю ті думки, які думаю про вас. Вірність Богові, відданість Богові в любих ситуаціях. Спочатку для мене, каже Ір'я, спечи того коржа, а потім тобі буде. Бог вже про ту вдову подумав. Ж було, правда, Христос потім говорив, коли в синагозі був, хіба було мало в Ізраїлі вдів? Люба вдова. І це Божий народ був. Сидонську Сарепту посилає, там вже не мають що їсти, бо то спечуть для сина і помремо. Но Бог думав про ту вдову, видно, була богобійна і послушна та вдова. Віддає це останнє, вже помремо, не з'ївши, але дамо цьому, який сказав пророку, спочатку мені, а потім тобі. І ми знаємо результат, який стався. І муки було повно, і олії було повно. Слава Богу нашому! Такий самий Господь і сьогодні каже, я знаю думки, які думаю про вас. І от брат говорив про те, що на Україні, сестри, брати, і ви думаєте, і робите, і на Україні всі церкви думають і роблять для того, і молимося разом для того, щоб таки Україна, ще як було пророче слово через брата, і це певне слово було в Києві, пущі водиці, діти, і розцвіте ще Україна. І ви побачите, будуть відкриті границі, будете пересуватись куди захочете. Ми не знаємо, коли цей час прийде, але Бог думає про Україну. Нині об'єдналися там, де не молилися, моляться. Виходять з-під Дебальцева наші вояки і по телебаченню показують. Ви знаєте, ми сиділи в окопах, не могли по-легкому вийти, бо так бомбили, розумієте? Але ми молилися, і нас Бог визволив. Слава Богу! Бог думає, тому що церква молиться, ви подаєте. Розумієте, я привіз там Сакраменто звіт, передали кошти, пофотографував тих всіх солдатів у Львові, багато військових госпіталів, знаєте, забиті. Зайдеш, як брат казав, це дійсно, ті фрагменти тих страшних поранень, їх на тих койках пофотографував звіт, гроші їм роздав. І, звичайно, що це є Боже благословіння, ви подаєте. Подаєте ви, ми збираємо. Тільки Львівщина, всі області об'єдналися церкви, ми вже 60 тонн передали, якраз 18 лютого, я 20-го відлітав на суди, 20 тонн траком послали туди одежі і їди. І якби не волонтери, напевне, наші добровольчі батальйони там були б голі, босі і голодні, і додому далеко. Але Бог думає, слава такому Богу, що нині об'єднало це народ український, об'єднало цілий світ. Всі знають, де Україна. Знаєте, прилетів в Англію, йду по Лондону, ну і з братом таким пастором Роєм, думаю, хто приїхав, вони купляють прапор тої країни, хто в них був там на служінні служителів. Піду, знайшли магазин той, де прапорів, яких не хочете з цілого світа. Говорю до того продавця, кажу, мені флаг України, каже, продай. Він каже, я не знаю, де така країна є, той продавець. Я кажу, як ти тут на острові, навколо моря, то вас можуть не знати, але Україна же в центрі Європи. Не знаю.
Папуа Лумпур, прапори є всіх темношкірих цілої Африки, є України, немає, яка в центрі Європи, тоді 48 мільйонів народу. Було ще, це був 98 рік. Сьогодні знає і в Папуа Лумпур, і вся, розумієте, Африка, Азія, Європа, і на всіх островах знають, що є Україна, що там іде війна. Розумієте, такий Бог, який думає, щоб знали, але прийде час, Україна розцвіте. І я, коли це почув пророче слово, сльози так течуть. Збоку дивлюся на братів, кажу, Господи, навіть не дивлячись на те бездоріжжя, що їдеш там, то як на луноході та машина їде, тобі по тих селах, бо очолював 20 років Львівську область, знаєте, хай буде, Господи, но щоб перша Україна розцвіла духовно. Оце є основне, щоб Господь найперше злив Духа Святого на церкву. А тоді вже й благословив тих людей, як брат казав, що нині навертаються, починають розуміти, моляться, роздають їм, знаєте, молитви спеціальні. Одна сестра у Львові приходить, є такий, каже, чудо випадок. Одному я висила щось, пару тисяч тих молитов, він собі отут коло серця її поклав, вивчив, стріляє куля, пробиває, розумієте, той бронежилет, зупиняється на тій молитві, на тим папері. Чудо! Є Бог, який думає і приймає тих, які моляться. І ось таке пророче слово, і ми будемо дякувати Господеві, сестри, брати. Їду в машині, Михайло Паночко мені дає смс-ку, меседж дає. Ну, на ходу читаю щось там, не можу зрозуміти, що то таке до мене чи куди-то, що то він таке мені подав, вже приїхав в місце призначення, вже зупинився і читаю пророче слово. І от написано, як Бог думає найперше про свій народ. Я ізолюю повною міру своєї милості для народа моєго, а горкою чашу буде піть всякий хулящий ім'я моє, і за нечистіє своє понесет, і пострадає іще більше. Народ мой під великим контролем, і я не свожу от нього глаз моїх, слава йому. Нужно тільки довіритися і всецело отдатися в руки мої, ібо близько, очень близько, і поспішає ангел мой для прекращення пораження і язви губительної. Усиленная молитва принесет великую победу. Слава Богу! Молитва, дорогі брати і сестри, якщо Бог думає про нас, щоб дати нам будучність і надію, а наша надія – Христос, надія слави, то Він дає нам, і ми про це знаємо, якраз надихає сам Господь, що каже – і ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислухатися до вас. Це не прийшли до якоїсь, щоб стали, розумієте, молимося, не чує, не бачить, не подасть, розумієте, не обніме нас, не потішить нас і так далі. Не рішить наших питань. Каже, я буду прислуховуватись до вас, і ви будете шукати мене, і знайдете мене, коли шукатимете мене всім серцем своїм. Апостол Павло до Ефесян пише такі слова, що а тому, хто може дати нам більш, ніж думаємо і просимо, силою своєю, яка діє в нас, тому слава в церкві, в Христі Ісусі повічне віки. Бо тільки слава Богу, який думає, і який дає більш, ніж думаємо і просимо. І ще одне, тоді, в 13-му році, коли я був у вас, може, я не пам'ятаю, чи свідчив про одну дівчининку, 18 років, тоді якраз молодіжний хор таку співав, було дуже гарно, благословенно, як сьогодні діти. От стається велика біда, вона з Франківщини, розумієте, Надвірна, таке містечко невеличке. Дзвонить мені один брат з Надвірної, я маю її, би 4 фотографії показав, я з братом Олександром Семеновичем говорив, можна, якби можна було на ходу ще показати, після зібрання покажуть. Це буде пару хвилин. І там дитячого будинку благодать, який передавали вітання, тоді я по ньому був якраз нашим сиротинцем. От діти, вітання вам, діти, передавали всі церкві. Ну і піди, зроби оливопомазання. Мала 50 кілограмів, прекрасна дівчина, осталось 18 кілограм. Всього-навсього.
не могли нічого в Франківську зробити, привезли в нашу львівську чорнобильську лікарню, вона найбільша на заході лікарня. Ну, пішли ми з одним ще братом в реанімацію, прийшов, ну що подивився, сам по-людському подивився, день-два жити. Шкіра і кості, нічого нема. Побачите, це було 23 травня 13-го року, коли прийшли ми туди в ту реанімацію, в лікарню. Знаєте, ну, але, як тебе звати? Дана, Дануся. Чи ти віриш, що тебе Бог оздоровить? Я її питаю. Ще дівчатка, видно, лейкемія, рак крови, бубіленькі такі по 17-16 років, там ті реанімації слухають, матері їхні, слава мама біля тої Дануси і так далі. Вона каже, вірую. Я зрозумів, що потім Бог говорив, ну, відкрийте сміливо уста і скажіть, я так, кажу, тебе, ми зробимо ливо помазання, но ми тебе не оздоровимо. Тебе оздоровить Господь, ти будеш ще красивіша, як була, і я ще буду на твоїм весіллі. Я перед тим не знав, що батьки без неї їздили до Діми Березюка на Рівенщину. І там було сказано, її Бог оздоровить, і вона ще замуж вийде. А тут Бог дає, що ти будеш ще красивіша, оздоровить, і я на твоїм весіллі буду, я раз замуж вийде. Професора розвели руками, ми не можемо визначити, що то таке є. Ну, каже, хіба вам один Бог поможе? Перед тим я теж цього не знав. Знаєте, зразу через два дня дзвонить той брат, Василь, який мені просив, щоб піти зробити це оливу помазання, каже, брат Роман, ви були? Були, вас два були, два, ви були в білих халатах? Ну, там не пустять, взяли з церкви два білі халати, зайшли. В якій годині? В такій і такій. Чого я питаю? Той момент, якраз іменно в ту годину, як вийшли робити оливу помазання, дід її в надвірні молився, і Бог йому показує видіння. Показує видіння, що йде двох в білих халатах, і голос до нього говорить. Оце два лікарі йдуть, які будуть лікувати твою внучку Даниїлу. Я на ній почав, і я на ній закінчу. Ну, я сміюся, ми не лікарі, але раз там лікарі уколи дають якісь препарати, то ми йшли по слову Господньому робити оливу помазання. Знаєте, зупинилось зразу худання. Куда-худа ти 18 кілограмів? Вони сказали, це анорексія. Тобто людина перейшла межу худання, назад не може вернутися, щоб поправитися. Знаєте, через пару днів знали, яка біда. Вчилась в інституті, купалися, десь там ковтнула води, якусь проглотила мікробу, розмножилася по цілим тілі і все з'їла. І що там їй давали в лікарнях, все з'їдало. Як буде поправлятись, худає і худає. Через декілька днів знайшли метод, як вбити ту недугу. Знаєте, підключив я там зразу сестер, щоб їсти кожен день їм свіже. Привозили сестри до останку, їздили кожен день, возили їм свіжу їжу. Треба було 2000 гривень кожен день на те лікування її. Церкви підключив і так далі. Мав при собі $300, той перший день віддав, кажу, на слава, щось починайте і так далі. За дві неділі я не мав часу, дзвоню, сестри, де ви є, хтось дав 1000 гривень. Говорю, зачекайте, ми вже їдемо туди, веземо їсти, зачекайте, віддам. Позвонив, як там слава наша донечка? А каже, за дві неділі, уявіть собі, сестри, брати, що робить Господь. Каже, набрала вже 18 кілограмів, вже 36 кілограмів. Через три неділі виписують і дзвонить мені, дякую вам, брат Роман. Я сміюся, кажу, є, кому дякувати Господу, дякувати, нас вже виписали, їдемо додому. Ну і знаєте, пройшло вже 23 травня, отут 25 січня 15-го року ми спілкувалися, зізвонювалися, ну там рідко. Один студент пише в нашої львівської богословської семінарії дипломну роботу, чи Господь сьогодні оздоровляє, як колись. І мене просить, брат Роман, ви маєте досвід, багато прикладів таких живих і так далі, чи ви б таке інтерв'ю не дали? Я йому даю те інтерв'ю і говорю, давай я зараз перезвоню до одної сестри і запитаю, включу гучномовець, як там одна дівчинина, її дочка. Дзвоню, Слава бере телефон, я включаю, кажу, як там наша донечка Дануся. А вона так, знаєте, а наша Дануся розцвіла, як квіточка. До мене, говорить, стала красивіша, як була.
Знаєте, мені сльози отак потекли, я не можу сказати слава Господу, сльози горло дуже. Це було 25 січня цього року. Я кажу, 1 лютого я буду у вас. Беру тих сестер, беру дружину, і ми ранісінько женем туди через Івано-Франківськ, на Двірну. Приїхали, там зустрів батько Володя тої Данусі, на подвір'я зайшли, ще мали вони два сини, один 5-й клас, один в інституті вчиться, бабуся Слава. Він якась дівчинина крутиться, коли ми зайшли вже в коридор. Кажу, де ж та наша квіточка? Ну, красуня якась стоїть така, знаєте, я не подумав, що вона, а вона каже, та то я. Як впала обійми, люди добрі, і сльози, і радість, і слава Богу, то кажу, ти, я б тебе ніколи не пізнав на вулиці. Ви знаєте, красивіша стала, як була, як Господь сказав. Отакий наш Бог, дорогі брати і сестри. Я знаю ті думки, які думаю про вас. Дати вам будучність і надію. Не на зло, на добро. Як брат казав, це не на зло на Україні. Це на добро вийде. Хоча через сльози, через втрати, через кров, через пониження, но до вінця. І прийде, і розцвіте Україна, бо ми всі разом в цілому світі молимося. Слава Богу! А він каже, будете кликати, підете, будете молитися, а я буду прислуховуватись до вас. Давайте зараз, сестри і брати, подякуємо такому Богу, який полюбив нас, чує наші молитви і дарує нам будучність і надію. В Ісусі Христі. Амінь. Помолимося. Слава тобі. Подяка тобі і поклоніння тобі, цар царів і пан панів, і Бог богів. Ти один і одне твоє святе ім'я по цілій землі. Нема подібного Бога до тебе, бо один ти. Бог чуючий, Бог живий і Бог люблящий церкву твою, де очі твої, Господь, постійно є над нами, щоб подати нам будучність і надію. І нині церква, Господи Боже, молиться в домі твоєму, в домі молитви, разом з нашими внучками, внуками, Господь, синами і дочками. Дякуємо тобі, що ти є з нами, що ти є в нас, що ти піклуєшся про нас і даруєш нам будучність. Слава тобі, Господь! Благослови цю прекрасну церкву. Хай твої очі будуть над ними і думки про них, Господь, постійно, що вони благословляли твоє святе і величне ім'я. Тобі довіряли всяку справу, Господь, а ти даєш більш, ніж думаємо і просимо. Благословень будь, Господи, в церкві твоїй, яку ти набув твоєю власною кров'ю, веди її, як ці грізні полки, вислуховуй наші молитви, даруй нам злиття Святого Духа в цей останній час, бо ми цього потребуємо, сили твоєї, святості, страху твого, Господь, і ревності. Побуди від престолу благодаті, щоб Дух твій святий злинув на церкву ці останні часи, і ми чекали тебе, блаженну надію і з'явлення слави великого Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дякуємо тобі, тебе славимо і тобі поклоняємося вічно живому, святому, люблящому Богу нашому, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний давай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благословенні будьте Господом, браття і сестри. Прошу, якщо можна, брат Олександр. Зараз ми вашу молитву можна передати. Так. Будь ласка, брати і сестри, можна передати туди, щоб включили там подивитися.
на ту дівчинку, і там пару кадрів з дитячого будинку «Благодать». Значить, брати і сестри, ми будемо мати ще зараз молитву за нужди Божого народу, але перед тим вислухайте об'яви. Значить, в неділю у нас буде молитва над дітьми. Будь ласка, хто бажає, щоб зрушилась молитва над вашими немовлятами, в неділю вранці принесіть їх зібрання. І перекажіть тим, хто бажав, щоб зрушилася молитва над дітьми. Хто бажав бути в членах церкви, заповняв анкети, будь ласка, прийдіть завтра. Завтра на нашу братську бесіду, у нас буде, значить, служительська бесіда. Прийдіть, ми з вами ближче познайомимося, і тоді ми в неділю зможемо вас об'явити в членах церкви. Так що, будь ласка, завтра прийдіть ті, хто бажав бути в членах церкви. Значить, дякуємо нашим братам-гостям, які нас відвідали, послужили. Хай вас Бог благословить, ваше служення, хай благословить Бог. І читаю нужди, які поступили, будемо мати нашу молитву. І після того будемо з миром Божим роз'їжджатися. Розумію, що раненько встаєте на роботу, і тому не хочеться затримувати довго народ Божий. Помоліться за сестру Ніну Залуцьку. Вона зараз має важкі болі, щоб Господь явив свою милість. Подяка Богу за його працю і милості, які являє в нашому домі. І надалі просимо церкву помолитися, щоб була Божа охрана. Батьки просять. Дорогі брати і сестри, помоліться, будь ласка, за мого чоловіка, щоб його Господь освободив від автоматних ігрів, просить жінка та діти. Значить, я звертаюся навіть до молоді і навіть в середніх роках. Хто грає в ці автоматні ігри, то краще покайтеся і зупиніться. Це не є щось добре, це зовсім не добре. Це, по-правді, диявол таке сильне оружие придумав останнього часу. Так що, будемо молитися, щоб Господь освободив від тих автоматних ігрів. Брати і сестри, подякуйте, будь ласка, Богу за благополучне народження нашого синочка Віталія і Віра Губарик. Якщо є Віталій чи Віра, поздравляємо, Божу благословення бажаємо. Хай цей синочок виростає в славу Божу і на радість батькам. Церкви Христова, моліться за Анатолія Бабець, просить мама. І дякую за молитви. Хто має ще нужду, будь ласка, можете сказати. І ми помолимося за всі нужди народа Божого. За дітей просить, сестра, щоб ми молилися. Будемо молитися. Ну і так, як завжди ми молимося, давайте далі будемо молитися за Україну, щоб Бог давав мир для України. Менше розсуждати, менше вторгатися в ту політику, але краще молитися. Ми ніколи не погрішимо. Але якщо будемо починати розсуждати, хто прав, хто ні, ми нічого не поможемо, а тільки можемо нагрішити. Давайте краще будемо молитися. Боже, дай мир для України. Боже, бережи там наших братів і сестер. Бережи братів молодих, яких сьогодні забирають або призивають на війну, щоб дійсно ніхто із них не загинув. І також зупиниться кровопролиття, яке там на Україні. Буде молитися, наш Бог є Бог сильний. Те, що люди не можуть зробити, ніякі політики не можуть зробити, Бог може зробити. Але при услові, коли народ Божий возове до Господа. Так що давайте ми зараз встанемо наші ноги і вознесемо цю щиру молитву до Господа, молимося. Боже наш, ми ще раз цей час перед Тобою, Господь, воздосимо молитву, Ісус. Ми Тобі щиро дякуємо за це зібрання, яке робить для нас, за Твоє Слово, яке живе і діюче, Господь. Дякую тобі, Господь, за наші дітей, які сьогодні співали в цьому зібранні. Господь, благослови цей дитячий хор. Благослови, Господь, дитячу цю групу, Господь, які приймали участь. І всіх наших діток, Господь, ми за їх переживаємо, Ісус, дорогі. Наша найбільша нужда, Господь, і переживання, щоб ці діти служили тобі вірно, ходили перед тобою свято. Немає більшої радості для батьків, коли діти ходять правді твої, Ісус, дорогі. Коли вірні тобі, Господь, і люблять тебе. Бережи наші дітей, нашу молодь, підростаюче покоління, Господь, цієї Америці. Щоб вони були настоящими християнами, щоб там, де вони знаходяться в школах, в коледжах, на роботах, були світлим і соллю. Я сидятиму цю землю, Господь. І весь цей край, де ми живемо, благослови, Ісус, продаваючи мир і спокій. Наша гаряча щира молитва за Україну, Господь, той край, де сьогодні воєнні дії, особливо Східна Україна. Боже наш, зупини, Господь, те кровопролиття. І благослови той край, Господь, наш Бог, благослови той народ, щоб народ твій більше зблизився з тобою. І більше молилися до тебе, а ти є Бог сильний, зупинити те, що є сьогодні на Україні, Господь. Благослови той край, благослови наші браті, гостей, які нас відвідали, їх служіння, благослови, Господь, наш Бог, їхні сім'ї. Боже наш, всі ці нужди ми несемо до тебе на руках молитви, Господь. Ти бачиш тих, хто є хворий. Боже наш, сьогодні ми чули свідоцтво, як ти ісцеляєш. Ти не змінився. Ти той самий, який був, коли ходив по цій землі і оздоровляв різних хворих, Господь. Для тебе нема тяжкої хвороби, Ісус, дорогі. Наша молитва до тебе, зайди в госпіталя, зайди в дома, там, де чекають милості від тебе, де чекають ісцілення, Господь. Дай здоров'я, Господь, ісцеляй хворих. Боже наш, спасай тих, хто ще не спасенний, хто відійшов від тебе, Господь, від церкви твоєї, Ісус, зупинити їх. Поміняй їхнє серце, візьми камінь на серце, дай плотяне. Андрій, Господь,
хто має різні залежності, Господь, хто залежний від тих комп'ютерів і ігор, зупинити їх, Господь, Боже, і дай свободу для них. Хто є залежний від наркотиків, або від алкоголю, або від курева, Боже, зупини такових, Господь, і дай свободу. Ісу, дорогі, власне, вітаю, яка віру, в яких родилися синочок, Господь, хай цей синок виросте в славу для Тебе, їм на радість, Ісус. І всі останні нужди ми несемо до Тебе, милості Тебе просим і Твоє благословення. За зібрання це, за благословення Твоє, за Твоє слово, Господи, прекрасні співи, які ми сьогодні чули, за все Тобі слава, достойний Тебе слава, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.